Веснянка належить до Віри Світла, веснянці 20 років, ми це сьогодні святкуємо, ми дуже радіємо з цього, що Бог нам дав ці 20 років, взагалі дав нам дар спільноти. Місія Віри Світла – це не тільки творити спільноти, як і жити з спільнотою, але також нести цей дар спільноти іншим. Дуже багато у світі є людей, які справді потребують того спілкування, справді потребують відкрити дар своєї дитини, що Бог її любить, і що Бог любить батьків, що вони не є просто, ну так, як сьогодні вже звучало, що вони не є якось Божим покаранням, а що це є особливий Божий дар. Віра і світло – це спільнота, яка об'єднує розумово неповносправних осіб, їхніх батьків і молодь приятелів. І це є екуменічна і християнська спільнота. І її такою найбільшим завданням – це є об'єднати людей довкола Бога, довкола Ісуса. І, звичайно, що це є, власне, ця специфічна така аудиторія, що це є особи з розумовою неповносправністю, їхні батьки. І такі спільноти, вони існують по цілому світі, у 80 країнах світу. І в Україну вони прийшли 1992 року. І їхня мета, в принципі, не відрізняється якби особливо, тому що створити дружні стосунки, дружба, вона є такою універсальною міжнародною мовою.